Майже 180 мільйонів євро Україна отримає на безпеку дорожнього руху. Гроші дають Європейський інвестиційний банк та Банк реконструкції та розвитку. Проект мають реалізувати у найбільших містах – Києві, Дніпрі, Харкові, Одесі та у Львові. Головна мета – зменшення аварійності та смертності на українських дорогах. Нагадаю, масштаб проблеми. Тільки цього року в країні сталося більше 120 тисяч ДТП, в яких загинули більше 2,5 тисяч людей.